Минуло вже майже 2 місяці, як журналісти обласного викрили у Сумах нелегальну заправку. В гаражі, з якого відпускали пальне, ми знайшли записник із чорною бухгалтерією. В ньому було занотовано поденно, на якому авто, на яку суму і працівники якого саме підрозділу міліції заправлялися тут. На запитання журналістів, яку ж відповідальність за це понесли правоохоронці, речник МВС каже. Працівниками апарату МВС було проведено службове розслідування, в ході якого не вдалося можливим встановити співробітників міліції, які згідно записів у знайденому блокноті начебто здійснювали заправку транспортних засобів пальним в блокмодулі по вулиці Білопільський шлях. Проте зараз триває досудове розслідування кримінального провадження по даному факту. І якщо будуть встановлені працівники міліції, які це зробили, вони однозначно будуть притягнути до відповідальності згідно дисциплінарного статуту органів внутрішніх справ. Та в прокуратурі стверджують, міліціонерами в кримінальному провадженні і не пахне. Мова у провадженні йде про можливе вчинення кримінального правопорушення приватним підприємцем або ж директором приватного підприємства. То він там виступає і в такій іпостасі. Щодо працівників міліції, у матеріалах досудового розслідування наявні лише відомості про те, що вони, імовірно, придбавали пальне на цій нелегальній заправці. Тобто відомостей про те, що вони причетні до вчинення злочину, тобто якимось чином сприяли, там, виступали в ролі, не знаю, організаторів, пособників, ще когось. Таких відомостей на сьогодні в матеріалах розслідування немає. Облаштування нелегальної заправки міліція кваліфікувала як умисне введення в обіг небезпечної продукції. Згідно з Кримінальним кодексом, такий злочин карається штрафом від 8,5 до 17 тисяч гривень. Та підозри у його скоєнні станом на 6 жовтня ще нікому не оголосили. Олена Адаменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.